Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашка, сурдопереклад Ольга Рибак. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день, 15 лютого 1989 року, останній підрозділ радянських військ залишив територію Афганістану. І от напередодні цієї дати ми запросили у нашу студію ветеранів афганської війни. Рада вітати вас у цій студії. Давайте знайомитись. У нас сьогодні у гостях Анатолій Потерба, учасник бойових дій в Афганістані, волонтер. Доброго дня. Олександр Чорноус, голова Старокостянтинівської міської організації ветеранів Афганістану. Доброго дня. Дмитро Білоус, член правління Хмельницької міської спілки воїнів-інтернаціоналістів. Ігор Зозуля, член Хмельницької міської спілки воїнів-інтернаціоналістів. І пан Сергій Богуцький, член Староконстантинівської районної організації ветеранів Афганістану. Доброго дня, шановні! Я рада вас сьогодні тут вітати. І аби почати цю таку глибоку і складну тему, хотіла б запитати у вас, як ви потрапили в Афганістан? В кожного у вас свої спогади, своя історія. Поділіться сьогодні з нами. Хто почне? Пане Анатолій? Давайте я. В Афганістан потрапив з учебки. Я не надіявся, що попаду в Афганістан, тому що на той час говорили, у кого немає батька, то і один син в сім'ї в Афганістан не попадає. Але склалось так, що все-таки я попав в Афганістан. Пам'ятаю, спочатку у нас довго по пересильних пунктах возили, потім у Мари, акліматизація, і вже коли прилетіли в Афганістан, таке враження. Перед цим, як ми летіли, сказав льотчик, що коли ми будемо перетинати границю з Афганістаном, я дам сирену, щоб ми вже знали, що ми летимо по афганській території. Але ми летимо і прислухаємося, летимо півгодини, час, нема сирени, тому скільки ж тут від Марі летіти до того Афганістану. Через 2 години йде літак на посадку, коли відкрилася вже задня рампа, зразу, я так в кінці літака сидів, зразу такий жаркий воздух в лице, і почали, бачимо, хлопці біжать в такій висвівшій мабуті, я кажу до хлопців, ми вже в Афганістані. А льотчика запитуємо, чому ви не дали сирени? Він каже, а так, щоб ви не боялися, що ми вже по афганській території летимо. І от так я потрапив в Афганістан. Але от мати мене не знала цілий рік, не знала, що я в Афганістані, я писав, що служу у Монголії. Вже коли нас вивели, то вже тоді я зателефонував, що я служив в Афганістані. Ви пішли добровольцем? Ну, як там запитували, хто хоче йти в Афганістан, звісно, всі виявили бажання. Скажіть, будь ласка, дуже цікаво, от те, що ви знали про цю війну до того, як туди потрапили, і те, що ви побачили, воно співпадало, реальність, з тим, що з тою інформацією, яку давали? Ну, якби по телебаченню всього того, що там відбувалося, не говорили. А коли вже потрапили туди, то вже воно зовсім інше. Інше враження. Якби говорили так поверхнево про Афганістан, а вже коли ми окунулися в цю службу, то бачили, що воно зовсім не так. Донести? Ну, я попав в Афганістан. Службу проходив на той час на Далекому Сході командиром взводу. І нас двох чоловік прийшло направлення направити Демократичну Республіку Афганістан для виконання інтернаціонального долгу. Двох лейтенантів, випуска 83-82 рік. З батальйону у нас 2 чоловіка. Направили наш штаб дивізії в відділ кадрів. Коли ми зайшли в відділ кадрів, один з моїх сослуживців достав пару білетів, кинув на стіл, сказав, що я не поїду в Афганістан. Мені стало жалко його, чисто по-офіцерськи, тому що офіцери так не роблять. Я дав згоду на те, що я поїду, хоча він
регламентував тим, що в нього маленька дитина, в мене на той час теж було дочки тільки рік. Але я поїхав робити те, що мене 4 роки вчили в училищі. Ви були підготовлені до тої війни? Так, я 4 роки вчив. В училищі 2 роки я вже служив на Далекому Сході, командував розвідводолазним взводом, займався розмінуванням. Ми вже бачили, хлопці до нас приходили вже без ніг, привозили цинкові гроби. В принципі, я вже знав, куди я їду, що я там буду робити. Дякую. Пане Сергій, а ви що скажете? Та інформація, яку ви чули тут, у своїй домівці, у своїй державі, і коли потрапили в Афганістан, інформація, ну, ви побачили одне й те саме, чи можливо? Ну, сказати так, що я навіть не знав, що там точно, тому що по телевізорі, так як Толік казав, що нічого не показували. А у мене одна така інтересна ситуація була. Перед призивом прийшов мене сусід з Афганістану. І я його побачив, і до нього підійшов, кажу: «Паша, привіт, ти що, в Афганістані служив?» Він каже: «Да». «Паш, кажу, розкажи». Він до мене таким улипкою каже: «Попадаєш, будеш знати». Ну, тут время проходить. Я призвався після училища Староксантинівського в Черчику. У нас учебка була. От. Через 6 місяців нас, правда, зразу обрадували, що ми вже туди не підемо, розкидали. Нас Туркестанський воєнний округ розтягнули по всенькому Совєтському Союзу, я попав в Білорусію служити. І там вже через місяць опять почали нас формувати, куди, не знав ніхто толком нічого. Всі опять на Ташкент збирали, а потім вже відправили на обезпечення, тобто яких хлопців вже було виведено, а нам треба було забирати техніку, допомагати опять же там, ну, все таке. Там як, ну, по службі, як то кажеться. Ну от я прийшов, коли вернувся з Афганістана, що мене побачив опять цей Паша, побачив мене, каже: «Сергій, як в Афганістані?» Я кажу: «Паша, не питай». Побачив, знаю. Я був, ну, були, їздили, ми в охрану аеродрома стояли в Шинданті, і їздили, збирали вже, вже було 22 січня 89-го року, 8 днів до виводу ми мали сход, ну, виходити, то ми, ну, попали на міну. Ми збирали, як то хлопців дімбелей, ну, от, вивозили на аеропорт, на аеродром, ну і десь попали на міну. Я був ранений, от, і 4 місяці потім в госпіталі в Ташкенті. Розкажіть, а як ставилось місцеве населення до наших військових? Як можуть ставитися до чужинців на їхній території? Некоторі ті, що, де я був, ну, я коло них мало в основному в горах, дороги, гори, точки, де обезпечення вивода проводили, виходили, ми супроводжували виход і з Кандагара, і Лашкарграха. Ми все на цих супроводженні вивода були, супроводжували їх, стояли на охрані дорог, щоб ніде в сложних таких містах, не містах, а горних, от, щоб ніде ніхто не міг підібратися, не напасти на колони, не розгромити, не підірвати. Дякую. А, пане Ігорю, поділіться з нами вашими спогадами. Перше, як я попав, це 18 років, призов. З Шепетівки нас перевезли во Володимиро-Волинськ на пересильний пункт. Я пам'ятаю, як повели нас в баню, і там прапорщик такий сидить і каже: «Хлопці, якщо вам дадуть кожані чоботи і рівні, ви поїдете в Германію. А якщо кірзові сапоги, то поїдете ви в Афганістан». І от ми помилися, виходимо, кірзові сапоги, кажуть, дерев'яні рівні. І все, і звідти на Львів, і зі Львова на Ташкент. З Ташкента поїздом в Черчик, в учебку, а наш молоденький лейтенант, теж він теж связіст, связіст нас віз туди, супроводжав. Ну і не знаємо, де що, куди йти. Ну він питає, де такий десантник здоровий. Він питає, а де така часть? А той каже: ну, це наше ДШБ. Ми так всі, опа.
Ну, приходимо. Це було ДШБ, а потім її зробили як учебка для спецназу. Чисто 6 місяців там вчили і розвідки, і все. Ну, а після того 6 місяців відівчилися і попав в 186-й окремий отряд спеціального назначення. Які операції доводилось вам виконувати там? Ну, операції які були? Операції – це перекрити путі постачання зброї. Це перше таке основне. Ну і диверсіонна робота і таке все. Скажіть, страшно було? Ну, страшно, звісно. Що ви 18 років попасти в Афганістан? Що ви знали про цю війну? Ну, це що тоді? Радянський Союз, 85-й рік. Хто що знав? Знали, що таке було, і кажуть, краще туди не попадати, бо там війна. Ну, попали, що було хорошо, що цей наш загін 186-й, це Ізяславська 8-ма бригада, це від неї воно все було. І виходить, як попав до рідних. Я дуже перепрошую, в нас на зв'язку є людина, оскільки в нас тут є представники організації, да, давайте послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі. Так, я вас слухаю. Доброго дня, це ми вас слухаємо. Що ви скажете мені? А повторіть, будь ласка, питання, бо ви у прямому ефірі наразі, ми вас чуємо. То ви мені на вас відповісти на це питання? Поставте питання, як вас звати? Василь. Пане Василь, яке у вас питання? Скажіть, будь ласка. Що? Яке у вас питання? Так я ж об'яснив. Ще раз, будь ласка. Ви просто нашим операторам сказали, а тепер... В Афганістані пожив. Слухайте. В Афганістані пожив. Він зараз живе. І він зараз 2 роки після інституту. І ніхто до нього не підходить, ніхто не питає, йому треба допомога. Побіде двері. Він Хмельничанин. Хмельничанин, так? Хмельничанин. Ви коли мені відвертите за це? А зараз? А це зараз не включити. Зараз спробуємо. Дякуємо велике вам за питання, за те, що до нас додзвонились. А хтось з присутніх може прокоментувати, от якщо людина ветеран Афганістану, так, і от лежачий, їм потрібна допомога, наскільки я зрозуміла, куди можна звернутися? Перш за все, мені здається, що якщо він такий лежачий, ніхто до нього не звертається, він не в спілці ветеранів Афганістану. Їм просто треба звернутися в міську спілку. До нас хай звернуться. Міську спілку в спілці, в Хмельницькій міській спілці майже 700 чоловік. А учасників бойових дій в Афганістані, в Хмельницькому, 1200. Тих, хто в спілці в нас є, ми про них все знаємо, їх підтримуємо. Він, мабуть, що не член спілки, йому просто до нас треба звернутися, чи хай родичі його звернуться. Чи родичі, чи сусіди, хто буде чи перезвонити. А це питання дуже серйозне, ми підтримуємо всіх наших лежачих інвалідів, вдов. Мені насправді режисер сказала, що просто ми не почули всю розмову, що людина лежить через те, що ну інсульт, так, це вже зараз, але просто що ну ніхто чи може хтось провідати чи навідатись. Але в принципі ми вже отримали. Якщо рідні пана Василя чують, то будь ласка, звертайтесь у міську спілку, так? Ось, і залишайте інформацію, і ви не залишитесь без відповіді. Ось, а ми продовжуємо далі. І хотілося б також з вами поговорити ще сьогодні на таку тему. Які завдання стояли перед військовими, які були в Афганістані, і чи всі були до цього готові? Чи є аналогія з тим, що відбувається зараз на сході країни? Прошу. Як сказати, що готові? Звичайно, готові. Були учебки перед цим. Кожні офіцери йшли вже підготовлені, які провчились в училищі. Просто, що не було інформації такої, що дійсно така війна там була, що смерті такі великі. Чули всього з телевізорів, мало показували по радіо, так також не говорили. От то, що переговорили, хто вже приходив з Афганістана. І то, хочу сказати, ті, що приходили з Афганістану, вони не дуже були
говірки. Сладкословні говірки не розказували, що там було, як було. Тому що люди пережили цей шок, так же, як зараз наші діти, можна сказати, захищають нашу Україну. Також не дуже говірки. Я вважаю так. Я вас зрозуміла, дякую. Скажіть тоді, ви просто володієте спогадами цими, наочно бачили цю історію, і ми вам дуже вдячні за те, що ви з нами нею ділитесь. І хотілося б, щоб сказали ще таку інформацію. Коли ви повернулись з Афганістану, як зустріла вас держава? Ну, от нас, я був на виводі, нас виводили з самих перших, тому що я найближче був до Пакистану, в Кандагарі. І коли нас вивели вже в Радянський Союз, на нашу землю, спочатку ми прилетіли бортом в Мари, потім нас відправили на Сахалін. То я вам скажу, не було ні кроваті, де спати, їли замість ложок кришки від консервної банки. Тому що по телевізору показували, що там зустрічали всіх з квітами. І, ну, як ви розумієте, що це показуха була. А насправді така була ситуація. Чи була рація в тому, щоб наші війська тоді воювали в Афганістані? Ваша особиста думка, я не прошу. Моя думка, що ніякої рації не було. Нам, як би казали, що ми допомагаємо дружньому народу Афганістану. Насправді, кому війна, кому матір. Там йшли великі партії наркотиків, які кришували наші високопосадовці. І якби Афганістан ніхто ніколи не зміг завоювати за всю історію Афганістану. Тобто нам говорили, що ми там знаходимося для того, щоб американці не поставили ракети біля наших кордонів. Але, ну, насправді це була якби загарбницька війна. Ви погоджуєтесь? Так, ця війна нікому не потрібна, так як і сьогоднішня війна нікому не потрібна. Я вам скажу більше, на нашому пам'ятнику в місті Хмельницькому написано: помиляються правителі, страждає народ. Так і в тій війні в мене в роті 140 чоловік, був тільки один солдат, у якого батько був головою колгоспу. І то він, батько не знав, він написав рапорт і так попав в Афганістан. В основному всі солдати були, сімей робітників, службовців не було таких. Ну, з такими людьми було і легше, я вам скажу, воювати. І, так, прості хлопці, я ніколи не забуду, коли я на Паншері. Зимою сніг, і два солдати зі мною, на той час був старшим лейтенантом, два солдати стелять палатку і кажуть, командир лягає посередині, один солдат з одного боку, лягає другий з другого, щоб командиру холодно не було. Зрозуміло, що подальше моя служба була відношення до таких солдат. Як до братів, чесно. Дуже багато сплотило нас, звісно, та війна. Дуже багато. Дуже багато ми побачили, дружби. Не хочеться, щоб були війни, але... Рік назад з волонтерами я був в нашому 8-му полку. Я вам скажу відверто, попав в палатку туди до солдатів. Цей запах, ті розмови, ви знаєте, я 25 років назад окунувся. Так приємно поспілкуватися, знаєте, є взаємна розмова, розуміння один одного. Приємно. Я пам'ятаю, там, коли служили, настільки... Я розумію цих хлопців, які зараз після госпіталя повертаються туди, обратно йдуть туди, тому що там зовсім інша атмосфера, там є взаєморозуміння, там немає брехні, там є взаємодопомога. Так само і в нас було. В нас, коли, допустим, хтось чи загинув, чи отримав поранення, там не було так зараз, там по 5 рублів, по 10 рублів скинулись, там шапка на стіл, руку в карман, скільки в кармані є, витягнув, туди положив.
Тому ми отак, от бачите, ми зустрічаємося один з одним, обнімаємося, цілуємося, тому що в нас оце от братерство наше залишилось, я думаю, залишиться назавжди. Так само і в цих хлопців, які зараз приходять, АТО приходять до нас спілку, у нас є спільна мова, ми знаємо, про що ми говоримо. От це, до речі, надзвичайно цікаво, адже ви маєте досвід просто неоціненний, і зараз склалася така ситуація, що цим досвідом є з ким поділитись. Я так розумію, що ви підтримуєте, так, зв'язки зі спілками атовців безпосередньо? Обов'язково, обов'язково. У нас, наших хлопців, хмельничан, вже 19 чоловік афганців пройшли АТО, службу в АТО, взагалі 78 чоловік пройшло афганців там службу. От. Я не пам'ятаю, по-моєму, 78 загинуло. Я вибачаю, 78 афганців загинуло вже в тій війні. Да, більше півтори тисячі вже пройшли службу там. І 150 поранених афганців на тій війні. 78 чоловік вже афганців вже загинуло на сході. Так. Як ви зараз, яка ще є взаємодія от в афганців зараз з хлопцями, які проходять службу на сході? Адже є такий процес реабілітація, да, яка потрібна. А після того, як ти побачив на власні очі війну, потрібна не тільки психологічна реабілітація, треба відчути себе у соціумі, те, що ти можеш продовжувати взагалі далі жити. От такий досвід ви ділитесь з хлопцями, які приходять? Обов'язково. От ми з перших днів війни, можна сказати, на другий день після звільнення Слов'янського, ми їздили, поїхали в зону АТО. 23 квітня ми. Допомагати нашим бійцям. Їхали через Слов'янськ, ще коли все димілося. Тільки звільнили, да, Слов'янськ тоді. Тільки звільнили, і ми поїхали до наших хлопців. Ми їм, ну, можна сказати, перші дні допомагали, розповідали. Треба кулемет пристріляли, там, ну, тому що у них не було бойового досвіду. Зараз наші хлопці вже вони мають бойовий досвід, вже вони нормальні бійці, а перші дні потрібно було допомагати, розповідати. І морально підтримуємо, говоримо, що не жалійте себе, тому що як почнеш жаліти, в нас багато хто жалів себе, починають і пити після цього. Стресові ситуації, не треба себе жаліти, треба боротися і все буде добре. Ще яскраво увійшов взагалі в засоби масової інформації такий термін, як зараз процитую, постфронтовий синдром. Можете розказати, що це таке? Ще називають афганський синдром. Це то, що ви починали, з того починали, що американського солдата біля трапа літака зустрічає психолог. З ним працюють відповідні люди, от, розказують, показують за час, поки його не було, що сталося, як сталося. Його підготовлюють до того, адаптують до сьогодення, зустріч з рідними, близькими. Нас після війни прийшов добре, якщо є нормальний колектив, куди можна прийти, поділитися, поговорити, поспілкуватися. А хлопці, які приходять в село, він його призвали з села, він прийшов, там ні організації, роботи немає, жінка спилася чи пішла кудись. Ви розумієте, такі люди, вони бачили смерть, вони знають, що це таке, і йому дуже легко життя. Піти життя, тому що він бачив, як уходять життя інші. І дуже багато суїцидів. Якщо не працювати з цими хлопцями, якщо не буде державної політики, от, щодо створення відповідних центрів реабілітації, ми дуже будемо мати багато суїцидів. У нас в Хмельницькій області зараз в госпіталі створений такий центр, надіємося, що він буде працювати. От, ми часто туди приїжджаємо, спілкуємося з хлопцями, самі там лежимо, з хлопцями спілкуємося. От, ну і саме головне, то, що от до нас хмельницькі хлопці приходять, наш досвід трошки є, вже 28 років як пройшло, ми вже є хлопці, які
мають свій бізнес, добре стоять на ногах, якусь мають свою справу, та життєвий досвід мають більший. От, і ділимося з цим досвідом, розказуємо хлопцям, як це краще зробити, щоб вони не наступали на ті самі граблі, що ми в свій час. Тому у нас є співпраця, ми самі йдемо до хлопців, запрошуємо, ми не хочемо лізти їм в душу, тому що їм самим тяжко, але ми завжди запрошували, запрошуємо, щоб вони йшли до нас, ми запрошуємо до спілкування, я сподіваюся, що все буде гаразд у нас. Хотілося б, щоб ще держава підтримувала таких наших хлопців, тому що я от буквально вчора розмовляв з Старокостянтинівський госпіталь, військовий наш. Хочу сокращати. А чому не зробити такі центри? Для чого сокращати працівників госпіталю? І також в нас багато там лежить на реабілітації, також ми всіх також допомагаємо, запрошуємо їх. Для того і були створені організації, от наші організації, що проводяться збори, вислуховуємо всі проблеми, чим стараємося допомагати один одному. Так помаленьку-помаленьку і ми доходили до нормального життя. В нашій області до сих пір не створений реабілітаційний центр для учасників АТО. І він дуже потрібний. Потрібен, так. А ви тільки що розповідали про реабілітаційний центр, який тут в області у нас в Хмельницькій знаходиться, да? Скажіть, будь ласка. На базі нашого госпіталю, обласного госпіталю ветеранів війни. От, нещодавно відкрили на базі одного з відділень, да, там йде ремонт. От, але очолює його наш афганець також цей відділ. Надіємося, там буде створені відповідні умови для. Скільки він чоловік може прийняти це відділення? Там ремонт іде, на даний момент було ортопедичне відділення, от, там наш афганець Михайло Товчук завідує. От він там, ну, 20-30 чоловік, мабуть, поміститься. Там розширяється. Ну, це 20-30 чоловік, це на перше время, то це можна такого, а вже взагалі треба розширяти. В районах, так, да. Якщо є база, створювати, ну, відповідну базу. Є військовий госпіталь, щоб там не зробити теж. А працюють психологи? Не знаю. Я просто по вашій такій ухмилці бачу, що ні. Ну, розкажіть, взагалі, я знаю, що ви працюєте з якоїсь сторони. Шукаємо самі психологів, шукаємо самі. Як обращаються, до нас дзвонили, до мене так, як до голови спілки дзвонили, значить, рідні, то я направляв до психолога часно. Але я йому дзвонив перед тим, що, значить, до організації афганців допомогти атошнику. Допомагали, ні коштів нічого не брали, нічого. Так, що частний, а так, що... Це якщо добра воля ще є. Так, що допомагає людям. А наскільки це важливо, отримати якісну психологічну допомогу після того, як прийшов з фронту? Це дуже важливо. Ну, людина... Давайте я вам скажу так, я скажу на своєму лічному примірі. У мене син, вже 9-та буде ротація в нього. Значить, він з першої ротації приїхав, він приїхав додому, ми з супругою дитину не знали. Зовсім друга дитина. Але помаленьку також до психолога, не хотів, але так, до психолога переговорили, вдома вже так ходили. Людина, ну, такий, як ми приїжджали з Афганістану, дуже-дуже тяжко. Содрогались ночі, кричали. Ну, саме він спав і кричить, і падає з ліжка. Ну, таке. Потрібні психологи, обов'язково. Хлопці просто самі не підуть до психолога. Потрібно, от я пам'ятаю, як я прийшов з Афганістану, мене викликали в лікарню. Різні там обстеження, давали довгий час якісь ліки від малярії, тому що малярія може прогресувати. Да, вона може через деякий період проявитися. І нас лікували, викликали. Так і це потрібно на рівні держави всіх цих хлопців викликати в лікарню і просто призначати їм психолога, щоб вони прийшли. Це не тільки з хлопцями. На період, поки хлопці там проходять службу, да, тут з батьками, з жінками треба проводити теж таку роботу, тому що, ну, дехто... Я, допустим, прийшов, коли прийшов з Афганістану, у мене батько з мамою сирій.
Вони не одну програму «Время», каже, ми не пропустили, все ми бачили. От. А дружина, в мене була молода, щоб з нею попрацювали, їй розказали, от, які її чекають несподіванки після того, як я повернувся, на що їй потрібно звернути увагу. Тобто це повинна бути державна така програма, ви розумієте? Ну, то, що ми говоримо, це... Просто в нас тут був ефір із психологами, так? І була така думка, що людина має захотіти прийти. Але от скільки я чую, ну, власне, сама, що ніхто не хоче після того, як повертається, то вони... Ну, як я кажу, якісь... якщо ми підготуємо батьків, дружину підготуємо до того, що прийде чоловік чи син, ви повинні звернутися. Є така програма, от ви можете звернутися туди, воно буде безкоштовно, вам нададуть відповідну психологічну допомогу. Якби таке було, може, багато би хлопців прийшли. Ти не хочуть, може, вони ще стісняються. Я, наприклад, вів в музей до себе, запрошував, я не говорив йому, що це психолог, що так людина собі сіла і з ним вже вивчалася. Знаєте, може, так якось підходити до цього питання? Я вам скажу, ми так, як волонтери, ми теж виконуємо роль якби психолога, тому що ми їздимо, ми... Розповідаємо хлопцям, що їх тут чекають, привозимо малюнки дитячі, вони вішають їх в палатках, на стінах, дивляться на ці малюнки, воно теж велику відіграє роль. І от коли ми приїжджаємо, от ми нещодавно були там, в Маріупольському сектору, і психолог каже, ви обнімайте, от з нами їздить жінка, Леся Стебло, і вона... Треба, щоб от більше жінок їздили, тому що жінки, вони, ми що з хлопцями можемо говорити? Про патрони, про гранати. А коли жінка приїжджає, вона зовсім про інше. Вона розповідає, як їх тут чекають рідні, як тут дівчата їх чекають, як вони їм ці вареники ліпили, співали. Що, тобто вони не покинуті, вони їх тут чекають і підтримують. Дякую вам велике. Можливо, пане Ігор, додасте щось? Ну, як прийшли, у нас психологів не було. Не було взагалі. Лучший психолог був за хороший друг, з яким можна було поговорити і щось розказати. Якщо друг хороший, то все хорошо було. А якщо їх багато і ці всі розмови закінчувалися зовсім другим, 100 грамами, щоб лучше розказати, ну, тоді все було не дуже хорошо. І спивалися, і губилися люди. То, що я говорив, да. Що в Америці біля трапу літака зустрічають. Так само і в нас повинно. Скажіть, будь ласка, крім, ну, це має бути велика державна програма роботи, по-перше, з сім'ями, так? Тих, хто чекає військовослужбовців, тих, хто їх зустрічає, з дітьми, з батьками, з дружинами. Це, ну, це реально колосальна робота, і це має бути на державному рівні. Що ще потрібно для того, щоб наш соціум якнайскоріше, ну, як найефективніше пройшов цю сторінку, окрім психологічної? Щось придумувати те, що вже створено відповідних держав, Ви мені скажіть, матеріально забезпечені ви і хлопці, які от приходять, от ветерани, соціально захищені? Зараз діють відповідні програми. Я знаю, що в нас в місті дуже велике питання приділяється іменно ветеранам АТО. От, і відповідна допомога і сім'ям, і тих, хто пройшли службу в АТО, щорічна допомога, вони звертаються в соцзахист, управління соцзахисту. Міський голова взагалі відноситься до ветеранів АТО, це з відповідною належною повагою. І тому я не пам'ятаю, що в нас афганці десь атовці виступали. На початку, да, були там деякі такі питання, земельні питання, там ще. А зараз, в принципі, не бачу. А ви як ветерани що... Афганістану? Ну, я вже стільки років пройшло, ви розумієте, я звільнився, маю дітей, маю внуків, я вже працюю для них, я стараюся. Я радію тим, що маю. Так, в мене є стимул працювати. Розумієте, хоча я на пенсії, я працюю, у мене є стимул, є дочки, є внучки, є для кого працювати. Життя продовжується, а наш досвід, ми завжди готові
передати тим хлопцям, молодим хлопцям, які приходять за то, на своєму прикладі показати, що життя продовжується, ще попереду і діти, і внуки, і буде для кого працювати, для кого жити. Ще хочу почути вашу думку. Людей, які мають такий великий досвід, коли закінчилась війна в Афганістані, так вже почали говорити про те, що вона, цитую, була безглузда для нас, так, для наших військових. Скажіть, я просто хочу дуже коректно задати це питання. Та війна, яка зараз іде на сході країни, які аналогії можна провести? Що ви думаєте з цього приводу? Нам сказали, що коли ми вже на Україну приїхали сюди, ну, я служив в академії, написав, коли розвал Союзу, написав, що я хочу служити в Україні, продовжувати подальшу службу, приїхав сюди, мені сказали, що на Україні Афганістану не було. Це дуже неприємно було, ну, поначалу зрозуміло. От, але потім потихеньку ті ж самі правителі зрозуміли, що щось неправильно сказали, неправильно зробили, от, поправили свої помилки. Тут зараз сказати, воно, знаєте, воно в душі. В душі ми знаємо, що то за війна, чим вона закінчиться, ми її прийшли. Не хочеться в ефір про це говорити. Знову напоминаю, помиляються правителі, страждає народ. Це основне, що я можу сказати. Оцінку дадуть, зрозуміло, історики цієї війни. Час розкажу. Але ми боїмося, ви розумієте, що діди наші воювали, ми воювали, зараз наші діти воюють. Ми, маючи внуки, боїмося за те, що і внуки наші можуть теж воювати. Оце от страшно. Про це треба думати. Дякую вам велике за ваші думки, за ваші спогади, за те, що ви прийшли до нас сьогодні. І хочу ще раз в голос сказати дякую і назвати тих людей, які у нас сьогодні були. Анатолій Потерба, учасник бойових дій в Афганістані, волонтер. Олександр Чорноус, голова Старокостянтинівської міської організації ветеранів Афганістану. Пан Дмитро Біловус, член правління Хмельницької міської спілки воїнів-інтернаціоналістів. Також Ігор Зозуля, член Хмельницької міської спілки воїнів-інтернаціоналістів. І пан Сергій Богуцький, член Старокостянтинівської районної організації ветеранів Афганістану. Дякую також нашим телеглядачам, які сьогодні були з нами. Дякуємо за ваші питання. І давайте пам'ятати одне, що наше майбутнє у наших руках. Давайте думати про наше світле майбутнє, молитись за це, миру вашим домівкам. Дякую, що сьогодні були з нами. На все добре.